Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Дякую, Вадиме. Новини у марафоні. Все найголовніше на цей ранок підготували команди «Фактів» СІТІВІ та «Вікон СТБ». Росіяни знову обстріляли Харків. Близько 7 ранку пролунали 2 вибухи. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, є інформація про удар по середмістю. За попередньою інформацією Центру екстреної меддопомоги, щонайменше одна людина поранена. І від сьогодні на Харківщині оголошено триденну жалобу за загиблими. Напередодні в день у селі Гроза Куп'янського району росіяни влаштували найкривавіший теракт за час повномасштабної війни. Станом на зараз відомо про 51 загиблого. Серед них 8-річний хлопчик, є поранені. Значну частину загиблих ідентифікуватимуть через ДНК-експертизи. Їхні тіла вкрай понівечені. Наша Тетяна Доцяк з останньою інформацією про трагедію. Центр села Гроза. Земля встелена тілами загиблих. На дитячому майданчику та довкола руїн, де ще вчора був магазин і кав'ярня, чорні понівечені тіла. Там селяни поминали загиблого. Один удар, і вмить не стало пів села. «Іскандер» – це точно встановлено в ході огляду залишків ракети, які провели вибухотехніки Національної поліції. Росія – єдиний напрямок, звідки у нас вся біда йде. У нас біда з іншого напрямку не йде, крім з одного. Давайте його називати як завгодно. Росія, орки, орда. Вже надвечір, коли пошук тіл завершився, в ДСНС назвали кількість загиблих – 51. Шестеро поранених. Горечини в кожній хаті. Адже під час війни в Грозі жило лише сотня людей. Теракт із найбільшою кількістю жертв за час повномасштабної війни, каже начальник облвійської адміністрації Олег Синігубов. Росія знов умила руки в крові ні в чому невинних людей, зокрема дітей. Серед загиблих – 8-річний хлопчик. Фактично теракт міжнародного терориста. По-іншому це назвати не можна, оскільки там були лише цивільні люди. Жодних ознак, навіть зовнішніх, про те, що там могли б хоча б теоретично перебувати. Однак або це зібрання можливо було б на військову тему, не було. В очах селян шок, на обличчях розпач. І досі не можуть усвідомити, що сталося. Стоять на місці катастрофи годинами. Дочка, зять і сваха. Загинули всі. Зятя знайшли, а дочку і сваху ще ні. Прибіг внук і сказав, що кафе розбомбили, нема там нічого живого. Все. Ну, ми прибігли сюди. А ця дівчина вмить втратила найрідніших – маму, тата і бабусю. Я була на уроці, та був дуже сильний вибух. І я з початку здивувалася, що мені ніхто не зателефонував з батьків. Та моїй подружці теж, хоч вона була сама вдома. Тіла понівечені, багатьох не можуть впізнати навіть родичі, каже головний слідчий області Сергій Болвінов. Поки ідентифікували 35 загиблих. Важко про це казати, але ми знайшли лише частини тіла і залишки тіл. І нас ще попереду робота, щоб провести ідентифікацію. Ми будемо використовувати ДНК лабораторії. А в обласній прокуратурі розповідають, поминки були за загиблим захисником України. Спершу військовослужбовця поховали в Дніпрі, а після деокупації рідні вирішили перепоховати його в рідному селі. Серед загиблих – син бійця з матір'ю та дружиною. Тетяна Доцяк, Олександр Бринза, «Факти» СІТІВІ. Єдині новини. Світ продовжує засуджувати жахливий удар, якого російські загарбники завдали по селу Гроза на Харківщині. Міністерка закордонних справ Франції Катрін Колонна заявила, ми не повинні звикати до цього жаху. Вона закликала засуджувати кожен із цих злочинів і пам'ятати, що за міжнародним правом навмисні обстріли цивільних осіб – це воєнний злочин. Стурбованість нападом висловила і президентка Молдови Майя Санду і запевнила, що її країна сьогодні і щодня солідарна з Україною. Напади на цивільне населення та цивільну інфраструктуру заборонені міжнародним гуманітарним правом і мають бути негайно припинені, сказав у своїй заяві генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш і висловив співчуття сім'ям загиблих та побажав якнайшвидшого одужання пораненим. Про співчуття Україні заявила від імені Сполучених Штатів речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр.
Це неймовірний жах, те, що переживає народ України. Такі ж люди, як і ми. Жах для сімей, для дітей. І таке відбувається там щодня. Ось чому ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні, допомогти хоробрим українцям, які борються за свою свободу і демократію. У ніч на 6 жовтня окупаційні війська запустили по території України кілька груп ударних дронів-камікадзе. За даними моніторингових каналів, в Одесі та області працювала ППО. Пізніше вибухи було чути на Черкащині. Згодом про знищення ворожих БПЛА повідомили і на Дніпропетровщині. Наразі інформація про жертви та руйнування не надходила. 37 бойових зіткнень у Генштабі підбили підсумки фронтової доби. Згідно зі зведенням, на Запорізькому напрямку українські воїни стримують загарбників у районі Роботиного. Наступальна операція триває на Мелітопольському напрямку біля Бахмута. Штурмові дії ЗСУ неабияк дошкуляють окупантам, завдають їм чималих втрат як у живій силі, так і в техніці. Воїни ЗСУ закріплюються на зайнятих рубежах та ведуть роботу на виснаження ворога. На Херсонському напрямку триває контрбатарейна боротьба, палають ворожі склади боєприпасів. Упродовж доби авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Ще 7 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділами ракетних військ уражено вузол зв'язку, зенітно-ракетний комплекс, важку вогнеметну систему, 9 артилерійських засобів, склад паливно-мастильних матеріалів, радіолокаційну станцію та станцію РЕБ противника. Коригують артилерію і скидають вибухівку на голови окупантів. Повітряні розвідники 24-ї бригади працюють щодня біля окупованої Горлівки. Для продуктивнішої роботи бійці потребують квадрокоптерів. Долучитися до збору можна за реквізитами у сюжеті Владислава Круглова. Далі. Разом із військовослужбовцями 24-ї бригади імені короля Данила, що проводять розвідку на околицях Нью-Йорка, спускаємось в укриття для подальшого управління дроном. Зв'язок у нас получається виносна антена на штативі, що типу, дуже вона хороша, качественний зв'язок з пультом і дроном. А чому в укритті працювати? Як вам краще сказати, більш надійно пошуваєш себе. На цій локації аеророзвідники проводять розвідку та скидають на росіян боєприпаси. Бійці часто змінюють місце, бо рашисти на них теж полюють. Мінометка прилітає 120-та. Танк лупить, саушки. То були ракети, пару днів назад прилетіли, чуть далі по вулиці впало. Поки цей екіпаж проводить розвідку, їдемо за декілька кілометрів до іншої групи розвідників, що тримають очі з іншого флангу та щоденно коригують артилерію. Ми зараз, напарник повідомив нашу дрон-пушку, що ми злетіли над нашими позиціями, що вони знали, що це ми, що це не ворожий дрон. Все підтвердили, все нормально, вони в курсі. Звідси лише декілька сот метрів до ворожих позицій, тому аеророзвідники працюють з глибокого укриття. От у нас Starlink підключений. Дроти йдуть, пульт управління. Військові працюють з укриття, яке витримає приліт з артилерії. Але останнім часом по них працюють лише міномети. Останні тижні росіяни значно притихли після вдалої роботи аеропідрозділу. Позаривалися. Вони десь два тижні рилися, а тепер от сидять. І наші, хто займається скидами, там їх класно покошмарили. От. Та й вони вже рідше вилазять з своїх нор. До всього, за останні тижні відчутно знизилася кількість самих ворогів на цих позиціях. Я думаю, що, можливо, якісь сили перевели більшість своїх сил на Авдіївку, там, Бахмут. Так я думаю. Бо останній тиждень тишина, затища, нічого такого не спостерігаємо. Хоч артилерія противника і мовчить, російська розвідка завдає чимало шкоди нашій піхоті. FPV-дрони прилітають часто на позиції, на нуль хлопцям, стрілкам. Сюди не долітають, але деколи чути якийсь дрон. І ми між собою спілкуємось, не наш.
До всього, у росіян на цьому напрямку добре працює РЕБ, через що аеророзвідники часто втрачають дрони. Військовослужбовці кажуть, найдовше дрон у них протримався 2 місяці. Бувають такі дні, що і 2-3 втрачали, що глушили пушками і не можна було нічого зробити, просто в них садили і все на своїй території. Буває, що можна за тиждень і одного не потеряти. Нас тут не вистачає. І ні денних не вистачає, ні нічних не вистачає. Військовослужбовці з 24-ї бригади імені короля Данила збирають гроші на нічні квадрокоптери «Мавік 3Т» і «Мавік 3». Ці пташки їм конче необхідні, аби знати про усі переміщення ворога та знищувати його. Вартість одного дрону – 250 тисяч гривень. Доєднатися до збору можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини. Білий дім більше не домагається схвалення додаткового фінансування у 24 мільярди доларів для України, пише Washington Post. Усе через нестабільність у Палаті представників Сполучених Штатів після відсторонення з посади спікера Кевіна Маккарті. Адже його відставка фактично призупинила всю законодавчу роботу. Однак в адміністрації Байдена переконують, нині мають достатньо ресурсів для нагальних потреб України на полі бою. Водночас, за інформацією видання «Політико», Вашингтон уже шукає альтернативні варіанти фінансування військової допомоги Україні. Зокрема, «Білий дім» може використати грантову програму Держдепу. Вона надає позики для допомоги країнам-партнерам у придбанні озброєння. Однак остаточне рішення все одно має схвалити Конгрес. Існує ще один варіант. Адміністрація Байдена може попросити перенаправити кошти з бюджету Пентагону на підтримку України. Проте і для цього потрібен дозвіл законодавців. Чергова бавовна на Росії. Надвечір 5 жовтня серія вибухів пролунала у Курській області РФ та в районі Бєлгорода. За інформацією губернатора Бєлгородської області, регіон атакували щонайменше 6 українських дронів, попередньо без жертв. Сапери Національної гвардії України продовжують розміновувати деокуповану Херсонщину. Бійці кажуть, роботи мають на десятки років. Окрім залишків небезпечних боєприпасів, росіяни тут багато що замінували навмисно. Вибухівка може бути замаскована під будь-який предмет, і це становить неабияку загрозу. Далі Луїза Єрьоміна. Ми знаходимося на висоті, і з цієї вже висоти вони вже працювали по наших позиціях і по мирному населенню. Юрій, командир групи розмінування Національної гвардії України, показує нам колишні позиції загарбників. Саме звідси росіяни гатили по Миколаєву. Після запеклих боїв тепер тут працюють сапери, знаходять величезну кількість небезпечних боєприпасів. Оце вони звідси були, підтримка їхньої піхоти, оце МСЗВ. Це є гради, вони доволі такі потужні, є підривники. Якщо людина торкне того підривника, вдари ногою, наступить, не дай Бог, вони можуть здетонувати, що призведе до ампутації, до поранення. Сапери власноруч прокладають ось такі безпечні коридори, щоб можна було пересуватися цією ділянкою. Працюють за певним алгоритмом. Злітаємо з дрона і продивляємося місцевість. Потім поступово з металошукачем проходимо дану територію, ділянку метр за метром, крок за кроком. Олександр показує своє обов'язкове спорядження, з яким виходить щодня на розмінування. На полях Херсонщини він працює вже кілька місяців. В більшості полів піхотка стоїть, так як тут були руські позиції, так як вони мінувалися, щоб до них не було підходу. Одну з найбільших небезпек для саперів становлять міносюрпризи, тому кожну знахідку оглядають дуже ретельно. Під час роботи на цій ділянці виявляють протитанкову міну. При проходженні поля було виявлено міну ТМ-62, але міна є безпечною, міна є без заривача. Міну будемо стягувати за допомогою кішки, бо під міною може бути міна-сюрприз. Ця міна небезпечна для важкої техніки. Після обстеження сапери викручовують її з землі. Разом із іншими раніше зібраними боєприпасами везуть до місця знешкодження. Потрібно розрахувати так, щоб не заділо найближчі там лінії електропередач, дороги, по яким можуть їхати машини. Тобто потрібно закладати з таким рахунком, щоб розльот осколків від небезпечних вторинних факторів не пошкодив інфраструктуру. Спеціальне таке місце для підриву ворожого залізяча нам показує супер з позивним «Бай». За моєю спиною вирва, який вже було призведено не один підрив. До початку підриву ми за допомогою дрону і ще раз убіждаємося в тому, що немає посторонніх осіб
і проводимо підрив. Заряд. Вогонь. Від небезпечних боєприпасів і мін загарбників можуть постраждати й цивільні. Бойової роботи нацгвардійцям вистачає всюди. І бійці Нацгвардії також є і на гарячих точках, на запорізьких напрямках. Вони воюють, проходить контрнаступ. У нас є гвардії наступу. На деокупованій Херсонщині сапери працюють і надалі, та навіть не беруться прогнозувати, скільки десятків років їм знадобиться, щоб повністю очистити цю місцевість від російського залізяча. Луїза Рьоміна, Даніїл Сліж, Факти СІТВ, єдині новини. На цьому поки ставимо крапку, а марафон триває. Далі продовжують Вадим Карп'як з розмовної студії. Вадиме, прошу.